Це так. Таруся, не надо, не надо. Це так виглядає людина, яка буде зараз показувати косметику. Не знаю, люди не схочуть потім вже заказувати її. І так. Розпаковка. Бочка. Я красивіша. Ні. Не ми. Давай за такого. Я не можу, звісно, напшикалася. Я тут пахну. Класно пахне, тільки в носі мені не треба. А я хотіла. Я хочу тобі сказати, можна? Я вже його нюхала, але я понюхаю ще раз. І вони дуже близькі запахом до оригіналу. Body Lotion. А я не хочу розпечатувати мій живот. Давай я так просто понюхаю. Ой. Що ти не хотіла розпочати? Я хотіла подарити тобі. А, Дарю! Є? Є? Чим пахне? Мені пахне розом. Мені пахне вонючим, блін. Яким вонючим? Тут є така дитяча фігня, така вонюча. Кажи, що гарно пахне людям. Скажи, що гарно пахне. Так гарно пахне! Зблизька гарно пахне. Таке. І воно пахне. Знаєте, чим пахне? Я вам скажу. Таким хорошим, самодостаточним, взрослим амбалом, чоловіком, мужиком таким. Пахне воно чоловіком. От, чоловіки, це для вас такий скраб. Мажте собі ручки, ножки, пісюнчики свої мажте. Ти будеш робити собі маску? Масочки. Пакет для одягу, два. Вага, два. Отримувач Жанна, оператор Ніна. Бери роботу. Давай ти поухажуєш за мною. Пахне. Гранатиком вдарить туди. Так, світлинка нам дали. Хто? Гранатик. Ще скільки воно юшечки дає. Я зараз як помолодію. А ти зробиш мені масаж? Масаж чого? Масаж спини на руку болить. А він дрочить. Хто? Ну це коли так щебече, це він дрочить. Я тобі трохи на волосі. Та нічого, їх надо мить вже було, як тиждень назад. А тут вуха опустилися вже? Отут зможе фає? Да. Ти то з цього боку ти? Повернися. Ну так вихо, що немає, вони теж будуть. Ти плачеш? Ні, блядь, сміюся. Та колись була твоя любима пісня, та я помогла. Яка? Послушай, мама, ми старі. Що ти? Брову чухаю. Диви, ну. Диви, як ідеально вляглась. По-моєму, вона на мене шита, ні? Навірно, так. Ти ж мені ще оставиш, потім сунеш її назад туди. Та ні. Ні. Тепер монтируй сюди, 6 минут. Нормально?